У ботанічному саду Хмельницького національного університету квітнуть магнолії. Їх на території навчального закладу 21 різновид, каже керівниця ботанічного саду Людмила Казімірова. Білоквіткові зараз квітують, магнолія Кобус, магнолія Лебнера, Зірчата, а також до початку червня вони будуть квітувати впродовж цього сезону весняного. Вперше зацвітають тільки білоквіткові, а далі з'являються жовтяві, рожеві і пурпурно-багряні. За словами Людмили Казімірової, кілька рослин та дерев вперше квітнутимуть у їхньому ботанічному саду. Магнолія, яка росте за мною, вона квітує вперше в нас цього року, але квітка досить велика і досить оригінальна. Починають з'являтися квіти на 108 сакурах, які висадили на території ботанічного саду восени та цієї весни, каже Людмила Казімірова. Ми тішимося, що наші сакури прижилися. Ми певною мірою їх обрізали і також не будемо давати повною мірою їм квітувати, аби дати їм можливість вкоренитися максимально цього року. А на наступний рік очікуємо уже дійсно повного, гарного, повноцінного квітування. Людмила Казімірова розповідає, цьогоріч цвіт на деревах з'явився пізніше та змінилась періодичність квітування рослин. Рослини, які мали б заквітувати першими, наприклад, магунія падуболиста, як таволги певні, які зацвітають першими, вони досі ще не розпустили свого квіту. А квітують магнолії, які б мали заквітнути трохи пізніше. Абсолютно всі сидять сакури наші. Тобто це є певні якісь аномалії щодо періоду квітування. За словами Людмили Казімірової, понад 1300 різних видів рослин росте у їхньому ботанічному саду. Наш сад – це завжди сад безперервного квітування. І починаючи з того часу, коли зійде сніг, з першими морозниками, з першими підсніжниками, у нас завжди щось квітує. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.